Сьогодні пройшов брифінг, на якому говорили про результати зустрічі голови Закарпатської обласної держадміністрації Віктора Микити із заступником посла держави Ізраїля в Україні Йоавом Бистрицьким. Ми на цій зустрічі обговорили ряд інших організаційних питань щодо співпраці між Україною і Ізраїлем, а в першу чергу щодо співпраці Закарпатського регіону. Обговорили напрямок розвитку спільної роботи щодо розвитку на території області бізнесу і домовилися про наступну зустріч, яку заплановано між представниками бізнесу Закарпаття та Ізраїлю. Обговорили напрямки щодо розвитку даного бізнесу і нами буде зроблена певна пропозиція щодо ізраїльської сторони, де ми можемо запропонувати підтримку і подальшу співпрацю. Це перша зустріч у Закарпатській області з представниками держави Ізраїль за останні роки. У ході візиту Йоав Бистрицький передав нашій області медичну допомогу, а саме – захисні маски та медичні халати. На брифінгу він відзвітувався про подальшу співпрацю Ізраїлю з Закарпатською областю. Для нас це дуже важлива область. Є багато інтересів від ізраїльських компаній, від ізраїльських бізнесменів в этой области, и мы с господином Микитом мы пытались понять вместе, чем или как мы можем работать вместе. Есть много сфер, в которых мы можем вместе самодействовать. Это медицина, это обработка воды, сельхозяйство и обработка мусора. Голова Закарпатської ОДА Віктор Микита каже, що одним із найважливіших питань, обговорених у ході зустрічі, є переробка сміття на Закарпатті. Пан Бистрицький висловив бажання, що представникам Ізраїля дуже цікаво, представникам бізнесу Ізраїля дуже цікаво працювати з Закарпатською областю. Вони хочуть більш краще дізнатися про Закарпаття і про ті напрямки перспективні, де можна розвивати бізнес. Одна із наших пропозицій це було щодо залучення інвестицій в переробку сміття. Це є перспективна робота для бізнесу в тому плані, що на даний момент, на жаль, як в Закарпатті, так і в Україні, переробка сміття питання не вирішено. Враховуючи, що Закарпаття у нас йде на шляху розвитку, як в тому числі туристичної індустрії, то відповідно проблема сміття стає питанням номер один. Наступна зустріч між представниками держави Ізраїль та керівництвом Закарпатської ОДА запланували влітку.